Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. Координаційна рада з питань громадського бюджету Кропивницького затвердила важливі зміни до положення про громадський бюджет на 2020 рік. Головна новина – збільшення фінансування проєктів, що, власне, можна назвати великими і малими проєктами. Скільки грошей на їх реалізацію можуть отримати мешканці Кропивницького? Почуємо від секретаря міської ради Андрія Табалова. Добрий вечір. Ну, добрий вечір. Варто зауважити, що ви ще одночасно і очолюєте власну вищеназвану координаційну раду. Давайте для початку подивимось, нагадаємо собі і глядачам, що таке громадські бюджети, і потім почнемо розмову. Хочете реалізувати ідею за кошти міського бюджету? Визначте ідею, яку хочете втілити у місті. Оформіть ідею у вигляді проєкту. Заручіться підтримкою однодумців та зберіть підписи. Подайте проєкт до міської ради міста Кропивницького. Поцікавтесь про результати розгляду проєкту. Агітуйте! Голосуйте! Контролюйте реалізацію проєктів-переможців. Максимальна вартість проєктних пропозицій – 1 000 000 гривень. Тематика проєктів – культура, спорт, урбаністика, благоустрій територій, освіта, охорона здоров'я, соціальний захист, навколишнє середовище. Не будьте байдужим до майбутнього нашого міста. Творіть його самі. Детальну інформацію та консультації можна отримати в Департаменті з питань економічного розвитку, торгівлі та інвестицій міської ради міста Кропивницького та на офіційному веб-сайті міської ради. Одразу зауважу, що я дещо помилився. Нові правила починають діяти вже у 2019 році. Конкурс відбувся, і нові правила затвердили, і нові проекти вже будуть реалізовуватись за новими цифрами. Давайте почнемо з того, що збільшили фінансування і малі, і великі проекти. Яка логіка була збільшувати кошторис? Не вистачало тих сум, які раніше витрачались? Замала була активність, чи навпаки завелика? Які були критерії? Ну, активність завжди висока. Я зразу розставлю крапки над «і». Я скажу, що тут немає значення, чи великі, чи малі. Просто було додано 850 тисяч гривень для того, щоб збільшити бюджет, який був проголосований для виконання проєктів громадського бюджету, який був в розмірі 5 мільйонів гривень. Чому було збільшення? Тому що, коли порахували на координаційній раді, там от буквально такої суми, як 850 тисяч гривень, не вистачало для того, щоб реалізувати ще 3 проєкти. Дуже цікавих, дуже важливих. Це і соціальний проєкт один, і великий проєкт один. Там буквально трошки не вистачало. І малий проєкт один. Тому за 5 850 тисяч гривень ми реалізовуємо певну кількість проєктів, ну, от, можна сказати, до копієчки. Тому що, ну, коли задаєш бюджет, от, наприклад, в 2017 році це був 3 мільйони гривень, у 2018-му був спочатку 5 мільйонів, потім додали ще 2 мільйони, і виявився бюджет 7 мільйонів гривень. Неможливо от, до копійки вирахувати, скільки все ж таки буде потрібно на реалізацію тих чи інших проєктів. Тому це вже така от дорахована цифра, яка, ну, на мій погляд, дасть змогу зреалізувати достатньо гарні, нормальні проєкти в повному обсязі. Тому от і було прийнято таке рішення, рекомендоване на бюджетну комісію спочатку, там, де воно було проголосоване позитивно. Ну і сесія вже поставила крапку в цьому питанні, тому в цьому році за конкурсом минулого року, 2018 року, буде реалізовано проєктів громадського бюджету на 5 мільйонів 850 тисяч гривень. Якщо було проведено аналіз по виграним проєктам попередніх років, ймовірно, сталося так, що більшість проєктів, якщо говорити про малі проєкти, їхній кошторис не дотягував до необхідного умовно 10%. Або ж навпаки, була інша аргументація, що для того, щоб реалізувати класний проєкт, його вартість сьогодні має бути не менше, ніж там умовно 250 тисяч. Можна, от ви говорите, що до копійки не можна вирухувати, справді так. Яка тоді логіка? Міська влада дає умовну цифру на один проєкт, а потім додає ті кошти, які, ну, не вистачило, наприклад, для реалізації.
Ну, буває різна ситуація. Буває так, що проєкт не дотягує до, наприклад, планки малого проєкту. Максимум, який можна витратити на малий проєкт, це 150 тисяч гривень. Іноді проєкти бувають трошки менше. Іноді бувають трошки більше, але в результаті того, що виготовляється проєктно-кошторисна документація, ну і людина, реалізатор проєкту, ініціатор проєкту, ну не може просто прорахувати все достеменно. Більше того, ми ж розуміємо, що ми живемо в динамічному світі, ціни іноді зростають, ціни змінюються на роботи або послуги. Тому буває таке, коли спочатку прорахували цифра одна, потім цифра трошки інша. Тому найголовніше для того, щоб все ж таки громада відчувала, що вона впливає на бюджет міста, я вважаю, що це дуже важливо. Ми повинні, як чиновники, не формальний підхід демонструвати, а все ж таки вникати в суть питань і, ну, і задовольняти основні потреби. Тому і потрібно, знаєте, такий підхід не автоматичний, як у комп'ютера, а такий людський нормальний підхід, коли ми подивились, проєкт цікавий, наприклад, трошки не вистачає, ну чи немає можливості в бюджету міського дофінансувати. Має, звичайно. Більше того, моє глибоке переконання, такі гарні ідеї, такі проекти, як громадський бюджет, вони повинні ставати все більше і більше. Тому що, як в світі, тенденція йде до того, щоб максимально переходити до прямого впливу громади на бюджет, так і в нашій країні також все більш поширена така практика. Ну, а на мій погляд, громадський бюджет – це найдієвіший інструмент прямої демократії, тому, ну, звичайно, ми з задоволенням прислухаємось до громади, і таким чином ми мотивуємо активних і конструктивних членів нашої громади. Цікава теза, що прислухаємось до громади. Важливо. Громада зверталась з пропозиціями: дайте нам більше грошей, ми хочемо щось більшого, реалізовувати щось вагоміше, а не просто мати лише декларацію, що ми ось громадський бюджет маємо, тому що 250 тисяч гривень, максимальна цифра на малий проєкт сьогодні, ну, доволі пристойна сума, 1,5 мільйона на великий проєкт. Це великі гроші. Були пропозиції від громади? Люди зацікавлені в тому, щоб отримати більше важелі впливу, ну, у вигляді кошторису, принаймні. За статистикою проведення конкурсів громадського бюджету, я скажу наступне. В першому конкурсі прийняли участь 96 проєктів. Їх, ну, звичайно, не тисячі, їх не сотні, їх от в рамках 100, скажімо так. Спочатку було 96, потім 60 в другому конкурсі, трошки менше. Чому менше? Тому що в першому конкурсі дуже багато подали бюджетні установи. Так, вікна, тобто, ми пам'ятаємо, школи вікна, так. Дітсадки, ну, а це ми вважаємо прерогатива саме міської ради, міськвиконкому. Міськвиконком повинен ремонтувати школи, дитячі садки, повинен, якщо не вистачає коштів в бюджеті міста, значить застосовувати різні програми, брати пільгові кредити, особливо енергозберігаючі. Є різні програми, їх дуже багато, і ми це робимо. І я скажу, що програма діє, було побудовано і котельні автономні, було утеплено не одну школу і не один дитячий садок. От. Але це нормальні речі, які повинна робити влада в будь-якому разі. Це не залежить від, ну, скажімо, бачення чи думки громади. А от безпосередньо громаді ми надаємо отаку можливість. Це була ініціатива, до речі, певних депутатів від більшості, і дуже швидко була зреалізована, дуже швидко. Андрію, там, я знаю, що на обговоренні пропонували виділити в окрему тему ось ці самі освітні проекти, адже, ну, ви вже про це згадали, під час перших конкурсів вони, ну, більше заважали, ніж робили користі, ну, якщо говорити про реалізацію такої теми, як громадський проєкт, громадський бюджет. Тобто ми ставили вікна, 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 ну, і народ дивився і казав, що, ну, для чого я туди піду, якщо там одні вікна. Дослухались до цієї пропозиції, ви будете, ну, не скажу, що відсувати в бік, а дещо осторонь мати на увазі проекти, які стосуються комунальних закладів, бюджетних закладів і так далі, тому подібне. Звичайно, це вже було зроблено ще в 2017 році, тому ми побачили трошки зниження активності громади, а це саме відбулося із-за того, що комунальні заклади освіти
не подали ці проекти, тому що вони були просто направлені до міського бюджету. От буквально на днях відбулося чергове засідання Координаційної ради з питань громадського бюджету. Там де ще зробили трошки певні міри для того, щоб проекти були справді громадські і ініційовані були громадою. От. Це саме для того, щоб громада 100% мала змогу використовувати цей інструмент і впливати на те, що буде зроблено там в вашому дворі там, чи біля будинку. От. Тому, звичайно, це було зроблено. У 2018 році трошки побільшало проєктів, їх стало вже 64. Але ж я кажу, що все рівно вони відсіюються, тому що не кожна людина може якісно підготувати проєкт. Не кожна людина може сформулювати свою думку правильно. І іноді ці проєкти стосуються, ну, наприклад, некомунальної сфери власності. Іноді подаються проєкти стосовно або державних установ, або там на приватних земельних ділянках, ну це звичайно практикою громадського бюджету заборонено. Ну це категорично заборонено. А ймовірно, я знаю, що ви там розглядали ще і нове положення про громадський бюджет. Зважаючи на те, що організатори, ну і ви в тому числі зацікавлені якомога більшій кількості проєктів від громадян, можливо, варто було б спростити саму процедуру, умови написання, можливо, варто обмежитись лише ідеєю і якимись, ну, конкретними рисами кількома. Людина справді не зможе, ну, пересічний глядач, пересічний мешканець міста, обрахувати кошторис проєкту. Це багатьох, можливо, відштовхує? Чи йшлося про це? Ну, я скажу наступне. Ми хочемо все ж таки стимулювати, щоб люди вміли правильно підготувати той чи інший документ. Це нормальна практика в світі. Ну, от, наприклад, є багато громадських організацій, які подають заявки на певні гранти. Це не так просто, але це і не складно. Якщо сісти, попрацювати над цим. У нас працює при департаменті економіки певний відділ, там, де можна пройти, проконсультуватись дуже докладно, скласти заяву, написати цей проєкт. Тому я би не сказав, що у нас умови такі, що відштовхують певних громадян від написання того чи іншого проєкту. Умови нормальні. Більше того, я скажу, нашим досвідом хочуть ділитися інші міста і навіть інші країни. І як свідчення тому, минулого року мене особисто було запрошено на форум громадських бюджетів різних міст, там, де були представники і Грузії, і Польщі, і інших міст України. Я вам давайте скажу, відволікнемо, що у нас найкращого, якщо говорити про громадські. Ну, найкращого у нас те, що у нас це відбувається дуже оперативно. Це перше. По-друге, наша координаційна рада досить конструктивна і досить креативна. Ну, от, наприклад, ми єдині в Україні втілили нову категорію проєктів, так звані соціальні проєкти. Це проєкти, які покликані забезпечити виконання проєктів окремим відсотком громадського бюджету для людей з особливими потребами, для людей з інвалідністю. Тому що раніше, коли цього не було, ці проєкти, вони стають в чергу або до великих, або до малих звичайних проєктів. Ну і, звичайно, у нас так сталося, там, чи на жаль, чи на щастя, що люди з інвалідністю – це абсолютно меншість. Це мала людей. Соціальна група, за них мало, звичайно, голосували, вони, да, не могли тому, претендувати. Тому за них звичайні люди не голосували. От. Тому ми виділили окрему категорію для того, щоб ці люди, якщо от зібратися гуртом, а це, ну, 200-300 голосів може бути, щоб вони мали змогу зреалізувати свою ідею. Ну і от буквально нещодавно я був присутній на відкритті такого молодіжного центру для молоді з інвалідністю «Сильні духом». Це, ну, я скажу вам, просто виключна подія. За 10 років існування організації, наприклад, «Серце матері», з якою я особисто дуже давно знайомий, це от перший такий проєкт зреалізований досить масштабно, досить гарно, ну і це дуже великий позитив. Два слова про великі проєкти. Знову ж таки, обговорювали і часто міняли ось на останній координаційній, на крайній координаційній раді, міняли положення, проєкт положення. А яка точка зору більшості членів Координаційної ради щодо великих проєктів?
є така пропозиція, ну особисто від мене, обирати один великий проєкт. Ну, наприклад, скільки років ми говоримо про набережну Інгулу, ми розуміємо, що це дороговартісний проєкт, але зважаючи, що у нас два або більше цих проєктів великих, реалізація одного під питанням. Чому ні? Дмитре, насправді такий проєкт, як набережна Інгулу, це не просто великий проєкт, це мегавеликий проєкт. І моє особисте бачення, що такі проєкти не повинні реалізовуватись в рамках громадського бюджету. По-моєму, кожній людині в нашому місті очевидно, що набережну треба робити. І це є і було в передвиборчих програмах і кандидатів, і діючих, і просто кандидатів, мери. Ну, от, наприклад, в моїй програмі воно було. Тому, коли цей проєкт був на межі того, щоб його не допустили до голосування в громадському бюджеті, я особисто втрутився і зробив все для того, щоб все ж таки він був допущений до голосування. Яка мета, якщо ви говорите, що тільки міський бюджет потягне? Для того, щоб хоча б ця ідея була вже записана строкою в бюджеті, як мінімум було зроблено або почата робота над виготовленням проєктно-кошторисної документації, а в це вже початок. Насправді, для того, щоб якісно і повноцінно зробити набережну, треба не тільки зробити, там, змінити тротуарну плитку або поставити декілька ліхтарів. Треба зайнятися саме водою, там є певні гідроспоруди, русло річки треба впорядкувати для того, щоб все ж таки вода була, тому що, ну, можна, знаєте, зробити гарну доріжку, а річки не буде. Ну, і навіщо тоді набережна? Крім того, набережну треба робити від вулиці Михайлівської і до вулиці Київської, тому що всією цією площею можуть гуляти люди, гуляти, бігати, їздити на велосипедах. Це дуже гарне, красиве місце, могло би бути. От. Причому не тільки от той берег, що, ну, от, на якому знаходиться, так, ну, більше до центру, да, знаходиться міськвиконком, а й наступний, інший берег, який, ну, захаращений. А це проєкт, який вартує, ну, до 50 мільйонів гривень, або навіть більше. Слухайте, а не можна тут його реалізувати однією ідеєю, яка обговорювалась на координаційній раді? Це можливість співфінансування проєктів. І, до речі, чи не є це просто таким реверансом в бік якихось грантових організацій чи донорів? Ну, тобто дати можливість співфінансування. Ну, чи будуть у нас бажаючі йти на співфінансування? Ну, я впевнений, що будуть. І це в тому числі була моя ініціатива, тому що ідея була взята саме на форумі громадських бюджетів. Такі приклади є в Польщі, наприклад, і вони досить нормально до цього відносяться, коли промислове підприємство разом з громадськими активістами ініціюють проєкт з дольовою участю того ж самого промислового підприємства. Для бюджету це плюс. Це просто менше коштів ми повинні витрачати з міського бюджету для того, щоб зреалізувати такий проєкт. Для громади це також плюс, тому що буде більше коштів і буде більше зреалізовано проєктів. Тому от буквально про це також йшлася мова на крайньому засіданні координаційної ради, і моя думка була дуже чітка і принципова. Я абсолютно за те, щоб ми зробили таку категорію проєктів з, ну, скажімо, співучастю комерційних організацій. 50 на 50, про які співвідношення ставили? Про це ми вирішили поговорити на наступному засіданні, рішень ми ніяких не прийняли, от. Але обов'язково така категорія буде, і я думаю, що ми це будемо широко рекламувати по нашому місту. Я думаю, знайдуться певна кількість підприємств, підприємців, які захочуть взяти під свою опіку там або ну, давайте вулицю, просто уявімо собі поряд зупинка на вулиці, або зупинку, наприклад. Де кіоск стоїть, да. Ну, він вже там стоїть. Можна облаштувати, це, обладнати? Знаєте, і це буде нормальний механізм для того, щоб підприємство могло вкладати кошти в міську інфраструктуру. І я наголошую на тому, що такі приклади є в інших країнах. От ми завжди говоримо про Польщу, там, про ту ж саму Грузію, там такі є. Там це діє і діє успішно. Сьогодні у темі дня ми обговорюємо наступну новину. Громадський бюджет Кропивницького збільшили, тобто він тепер складатиме 7 мільйонів проти 5, як це було минулого року. Ну і хочу нагадати ще раз вам і собі, що таке громадський бюджет. Ось, наприклад, є такий проєкт зміцнення фінансової ініціативи
вони зробили ролик, який демонструє, що ну тему нашої розмови. Давайте подивимось. Втомився від проблем у своєму місті? Прагнеш змін? Маєш ідеї, як зробити своє місто комфортним? Завдяки ініціативі «Громадський проект» мешканці самі вирішують, на що витрачати кошти міста. Пропонуй свою ідею на сайті громадського проекту. Найкращі проекти будуть реалізовані місцевою владою. Знайди громадський проект на сайті свого міста. Варто очікувати підвищення якості і, я б сказав би слово, ефектності проєктів, які будуть реалізовані навіть не у 19-му, а у 20-му році. Тому що ну, переможці, які були вже відомі, вірніше, які будуть реалізовуватись в 19-му, відомі. Про що мова? Збільшили ту суму фактично вдвічі. Ну, ймовірно, варто очікувати, що проєкт буде як мінімум вдвічі більшим, той чи інший. Однозначно так. Тому що, по-перше, у нас вже є досвідчені люди, ініціатори проєктів, громадські активісти, які це вже зробили і хочуть робити знову. І це правильно. Тому що нормальне ставлення до міста і нормальна, скажімо, мотивація у людей – це облаштовувати, впорядковувати, ну, скажімо, свої двори, свої будинки, ті місця, там, де ти ходиш, там, де ти гуляєш з дитиною. Тому, однозначно, ці люди, які вже виграли проєкти громадського бюджету, вони будуть подавати ще і ще. І це добре, і ми це всіляко мотивуємо. Я перепрошую, звичайно, я по-іншому запитаю. Інші люди, звичайно, будуть інші люди, які бачать, що от сусіди зробили. Ну, от, наприклад, у мене є округ депутатський на вулицях Жадова, Попова, Героїв України, там, де було зреалізовано порядка 3 чи 4 проєкти громадського бюджету, дитячі майданчики у дворі. Поряд стоять двори, які також хочуть і потребують таких майданчиків. І я спілкувався з ними і пропонував, що люди добрі, візьміть, виберіть активіста, підіть до департаменту економіки, заповніть документи. Це не складно. Обійдіть сусідів, підпишіть, зберіть голоси. Зараз уже можна робити так, що от подивіться, от ваші сусіди це зробили і отримали гарний майданчик. Перефразую, я думаю, що вони підуть. Як бути з тими проєктами, які подавались на 150 тисяч, ну, умовно, про малі мова, а тепер сума 250. Вони можуть претендувати збудувати цей проєкт фактично два рази? Як буде виходити з цієї ситуації? Ні, просто практика показала, що іноді малий проєкт не вписується в суму 150 тисяч, але якщо максимальна сума 250 тисяч, це ж не значить, що проєкт повинен бути от прямо от до 250. Це може бути і 100 тисяч, це може бути і 50 тисяч. І якщо ця сума буде невелика, то просто більше малих проєктів зможуть бути профінансовані в цій категорії. Тому що все рівно ми ж бюджет визначаємо не кількістю малих та великих проєктів на суму там 250-1,5 мільйони, а ми визначаємо на конкретну кількість того чи іншого проєкту. Чи буде виникати складність з реалізацією великих проєктів, як це було під час попередніх конкурсів, ну, реалізації великих проєктів на попередніх конкурсах, адже, ну, така негативна практика, на жаль, існує. Тобто, управління капітального будівництва в силу різних причин, кошторисної документації, зірваних тендерів, ймовірно, ще чогось, не встигаємо ми календарно йти за реалізацію великих проєктів. Ну, проблеми, на жаль, будуть. І я поясню, чому. Тому що іноді ініціатори проєктів, особливо великих проєктів, не можуть достеменно прорахувати, скільки буде коштувати цей проєкт. Ну, от людині на око здається, що от, ну, такий приклад, наприклад, це амфітеатр на селищі Новому. Дуже гарний проєкт, дуже класний. Я особисто його підтримував і підтримую, знайомий особисто з ініціатором проєкту. Він, до речі, член координаційної ради. Але проєкт не був зреалізований. Чому? Тому що, скажімо так, тоді, коли цей проєкт вигравав, була сума-ліміт 1 мільйон гривень.
Коли зробили проектно-кошторисну документацію, виявилося, що майже в три рази проєкт перевищує цей ліміт. Ну, як зробити? Забрати кошти у інших проєктів? Ну, начебто це неправильно. Тому будемо думати зараз, як все ж таки зробити так, щоб цей проєкт зреалізувати. От і особисто я пообіцяв ініціатору про те, що зроблю все від мене залежне. Але надалі, я думаю, що ми внесемо такі поправки в положення про громадський бюджет, щоб такі серйозні масштабні проекти все ж таки реалізовувати не в рамках громадського бюджету, а коштом звичайного міського бюджету, попередньо виготовивши через управління КАБ-будівництва проєктно-кошторисну документацію і зробивши певні аналізи, певні розрахунки. По-іншому це буде просто несправедливо до інших учасників цього конкурсу. Єдині правила. Дякую вам, Андрій Табалов, секретар міської ради Кропивницького, ну і одночасно голова координаційної ради з питань громадського бюджету був в студії тими днями, обговорювали приємну, як для містян, новину. Громадський бюджет Кропивницького зріс на 2 мільйони, тепер він становить 7 мільйонів гривень. І, відповідно, всі ви маєте можливість реалізувати будь-яку ідею, яку вважаєте за потрібну і корисну для своєї території. Це була тема дня. Дякую, що дивилися.